Привіт, друзі, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. В Україні втекли за кордон і не повернулося майже 19 тисяч чоловіків призовного віку. Таку інформацію оприлюднив керівник тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, народний депутат Сергій Козир. За його словами, уникнути служби в армії ухилянти могли через систему «Шлях». Нагадаю, що саме вона наразі сприяє ввезенню на територію нашої держави мільйонів тонн гуманітарних вантажів. Щоправда, користуються нею, як з'ясувалося, і так звані псевдоволонтери. Вигадують цілі схеми і заробляють на цьому чималі гроші. Держприкордонники час від часу ловлять ділків. Як зазначають, ті за послуги беруть від 3 до 7 тисяч. Ну, до нас традиційно вже в цій студії доєднується кандидат політичних наук Олексій Буряченко. Вітаю вас. Вітаю, друзі, радий бачити. Насправді, з важкої теми, серйозної, цю ефірну годину будемо починати. Розуміємо, що у тих, хто залишається в країні, хто воює за свободу нашої держави, ймовірно, виникає завжди питання. А що будемо робити із тими чоловіками, що буде робити держава, силові структури, які незаконно перетнули кордони, не маючи на це відповідного дозволу, документів відповідних, або підробивши їх, або давши хабаря, або бігши болотами до сусідньої держави. Що робити, коли вони повернуться в країну? Адже тут дійсно складне питання. Якщо держава буде декларувати, що їй на них чекає якесь покарання, вони просто можуть не повернутися. А в нас є проблема із тим, ми намагаємося залучити чоловіків, зокрема, і взагалі усіх українців назад. А якщо абсолютно не буде жодного покарання за це, це буде означати, що певна несправедливість є по відношенню до тих, хто залишався в країні. Що скажете? Ну, друзі, питання тут потрібно дуже чітко артикулювати, в принципі, на розуміння. Да? Перш за все, потрібно зазначити, що, так мовити, закон зворотньої сили немає. Да? І притягнути до будь-якої відповідальності або кримінальної, або адміністративної людини, якщо вона не вчинила чи злочину, чи адмінправопорушення, передбачено чинним законодавством заднім, так би мовити, числом, ну це просто незаконно. Ми живемо в цивілізованій країні, да, в нас закон перш за все. Але ж насправді ми маємо розуміти, що якщо людина виїхала законним чином, ну, припустимо, через ту саму систему шляху, яку ви щойно згадували. От. Але насправді вона виїхала не за гуманітарною там, допомогою, да, там, не в якійсь дипмісії, а просто хотіла втекти. Ну, це насправді наразі зараз законом не карається. От. Але є чіткі злочини, передбачені Кримінальним кодексом України. Припустимо, там, коли людина ухиляється від мобілізації, да, і умисно намагається покинути територію України незаконним шляхом, ну, от, або, як ви вірно абсолютно зазначили, або підкупити, або іншим корупційним чином покинути територію України. Ну так, друзі, за це і так передбачено зараз законом чином відповідальність. Ну, от, а мені здається, що все ж таки ті, які люди, да, покинули територію України, не вчиняючи ні злочина, ні адмінправопорушення, і все ж таки повертаючись до України, але можливо, вони якимось чином все ж таки там в суспільство є до них якісь моральні претензії. Ну, я думаю, що вони просто понесуть політичну відповідальність. Ну, ми зараз не про моральну навіть відповідальність. Ми розуміємо, що ті, хто перетинають кордон, наприклад, наскільки там я чув, да, за там певні або хабарі, або незаконним шляхом, вони можуть не мати відмітки про перетин кордону, наприклад, туди. І тоді виникає питання, коли вони будуть повертатися, чи треба розробити механізм, згідно з яким їм будуть ставити питання, яким чином ти виїхав з країни, наприклад. Ну, добре, скаже людина, я виїхав через... До початку. Ні, або до початку, або пропускний пункт перетнув. І це ж не питання громадянина, чому він, його митник, чи цей працівник на кордоні в базу не вів, чи він йому відмітку не поставив, розумієте? В нас же ж презумпція невинності працює, насправді, абсолютно, в будь-якому випадку. Абсолютно. Тому ці питання в межах чинного законодавства, в межах чинної конституції, вони такі досить неоднозначні, так м'яко кажучи. Тому я і кажу про те, що якщо людина умисно йде на порушення або адмінкодексу про адмінправопорушення, або
кримінального кодексу, і там є ці склади, ну да, тоді тут абсолютно логічно, по поверненню йому держава, представник держави почне задавати питання. Да? Але якщо просто в нього немає відмітки, ну вибачте, це ну колізія, це дірка в законодавстві. Давайте ще почуємо думки щодо цього приводу Геннадія Дубова, кандидата юридичних наук, і Олександра Павліченка, виконавчого директора Української гельсінської спілки. Вони долучаються до нашого ефіру. Вітаємо, панове. Вітаємо пане Геннадію. Ну, до вас, як до кандидата юридичних наук, звісно, в першу чергу питання. Все ж таки, ми не агітуємо, але чи може спіткати, ми хочемо ну просто проговорити це для наших глядачів, чи може спіткати якась, наприклад, юридична відповідальність тих чоловіків, які притнули кордон, в, скажімо так, в обхід чинного законодавства вже під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Ну, я намагався слухати пана Олексія і намагався пригадати, коли політологи коректно говорили повно по юридичній проблематиці. Не пригадав, але от це вперше я почув від нього. Майже все з усім можу погодитись. Справа в тому, що якщо мова йде про хабарі, якщо мова йде про підроблення документів, про використання завідомо підроблених документів, відповідно про це є відповідальність, але це буде досить складно довести. Сьогодні про всіх тих, хто покинув територію України, там як волонтер, як представник спорту, культури і в багатьох інших випадках, до них вже неможливо буде застосувати юридичну відповідальність в силу, знову таки, того, що закон зворотньої сили немає, окрім випадків, коли він скасовує або пом'якшує відповідальність. Тому будь-які ініціативи, спрямовані на тих, хто вже покинув територію України і не повернувся, вони приречені на невдачу. На другий момент хотів би трошки по системі шлях сказати, її трошки, мені здається, демонізують несправедливо. Тому що система шлях – це просто реєстр. Тобто його адмініструє Укртрансбезпека, і туди вносяться всі відомості, які подаються іншими суб'єктами права. Зокрема, може мова йти про Міністерство молоді і спорту, мова може йти про Міністерство культури, оборони, розвитку, багато кого іще. В тому числі компанії, які здійснюють вантажні та пасажирські перевезення. І, власне, якщо ця Укртрансбезпека отримує інформацію в законному порядку щодо необхідності внесення в систему шлях, вона, власне, вносить. Вона не може відмовляти і перевіряти кожен документ, який їй подається. Тобто, наприклад, чи є там у людини паспорт водія необхідної категорії, або чи дійсно вона є видатним спортсменом, діячем культури тощо. Тобто сьогодні, по суті, можемо вийти про адміністративну відповідальність за перетин кордону поза межами пропуску і, відповідно, відповідальність за підробку документів, або ж, в тому числі, можливі склади правопорушень з приводу ухилення від мобілізації. Але це буде йти окремо, і воно напряму не пов'язано безпосередньо з виїздом. З нами також Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, як, скажіть, будь ласка, правозахисники ставляться до тих, хто виїхав у різний спосіб, ті, хто військовозобов'язані, але виїхали в різний спосіб, хтось ховаючись десь під сидінням, хтось обходячи систему шлях, вдаючи з себе псевдоволонтера, в різний спосіб. Хтось манівцями десь перетинаючи кордон за кілька кілометрів від пропускного пункту. Власне, що про них зараз, яка позиція правозахисників щодо таких дій, таких людей? Пан Олександр, якщо ви чуєте нас, розм'ютьте, будь ласка, мікрофон, бо ми вас бачимо, але не чуємо. О, з'явився зв'язок. Так, пане Олександре. Да, тільки відео пропало. Тепер відео пропало. Давайте нічого, поки... Нічого, спробуємо зараз знову приєднатися. Пане Олексій, ми до теми, насправді, людей, які виїжджають і шукають на це різні... Серед чоловіків шукають різні способи, ми ще повернемося. Взагалом, велика, звісно, проблема ще полягає у кількості біженців, які виїхали з території України. Ми от буквально в попередньому ефірі говорили про те, яким чином ми будемо повертати назад наших співгромадян. Але давайте зараз поговоримо про те, адже в них, хоча і деякі з них не хочуть повертатися, ми розуміємо, що життя там теж не цукор у більшості, у багатьох щонайменше. З якими основними проблемами стикаються люди, які були вимушені виїхати за кордон через війну, в першу чергу? Можете назвати якісь основні, які відображають таку загальну картину? Насправді проблем ціла низка. Ну, давайте будемо відверті. Ті люди, які планомірно там планували там виїхати за кордон, вони вивчали іноземну мову, не готували там підґрунтя в ту країну, куди вони планували переїхати. Вже можливо і роботу там знайшли, або як мінімум та їм є їхні знайомі.
Ну, це одне питання. Там і адаптація буде легша, і допомога буде швидша, да? І можливість там інтеграції в суспільство набагато швидше буде відбуватись. А під час війни, після повномасштабного нападу Російської Федерації, багато людей вимушені були без підготовки просто зберігати своє життя і своїх дітей. Ну, до речі, статистика говорить про те, що ну насправді жінок і дітей майже 90%. Тобто чоловіків щось там різного віку, близько 8% всього лише виїхало. Ну, тобто ми розуміємо, що там за кордоном опинилися жінки з дітьми. Ні, так просто у жінок було скільки часу, щоб виїхати, і досі вони це можуть. А чоловіки могли виїхати лише в перші там два дні. Ні, ну, мається на увазі, що ну от якщо йде повноцінна родина, да, то чоловік там, припустимо, може працювати, або навпаки, чоловік може сидіти з дітьми, дружина може працювати. Це ну зараз нас абсолютно проблем в цьому немає жодних. Жінкам, звичайно, за кордоном тяжче. Більше того, є здебільшого проблеми з документами, з переоформленнями, тому що от, припустимо, дуже багато людей на першому етапі виїхали з України за внутрішнім паспортом, навіть не маючи іноземного. Є проблеми з реєстрацією там в закладах охорони здоров'я, в навчанні. Там насправді є багато питань. Да, наші консульські установи здійснюють постійний супровід. Є цілий ряд громадських проєктів, які допомагають там з юридичної точки зору, в плані адаптації в конкретній країні. Але, на превеликий жаль, цілісної і комплексної, скажімо так, державної програми, яка б вела кожну людину за кордоном, надаючи їй усі необхідні супровідні послуги, на превеликий жаль, немає. Ну, це через таку кількість, пов'язано з такою кількістю? Та, звичайно, це форс-мажор. Так. Давайте називати речі своїми іменами. Війна – це і є, само собою, непереборні обставини форс-мажору. От до чого я кажу. Звичайно, як щось готувалося на випадок, якби щось станеться, але багато чого і не готувалося. Багато чого ми були не готові. Більше того, за півтора року і ситуація трансформувалася. Ми чудово розуміємо, що багато країн вже обмежує там можливість безкоштовного проживання, безкоштовного пересування громадським транспортом, зменшує виплати вимушеним переселенцям. От. Тому їм насправді стає жити значно важче, навіть там, припустимо, рік тому, якщо брати. Ну, як мінімум, точно не легше. Тому ця необхідність супроводу з боку держави, щоб або допоки триває війна, військовий час, максимально полегшити їм життя, зробити його більш комфортнішим та зрозумілішим, ну і в тому числі покращувати зв'язок з Україною для того, щоб як тільки ситуація стане безпечною, вони могли найбільш комфортно повертатися в Україну і знати, куди повертатися. Це дуже важливо. Про це просто треба будинки, окремо, да. Мати відповідно вже систему перенавчання, мати робочі місця. Ну, це величезний комплекс питань, які Україна уже зараз має вирішувати. Про це будемо говорити далі. Так. А до нас повернувся Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, все ж таки, я вас доб'ю цим запитанням. Як правозахисники ставляться до тих, хто незаконно, саме незаконно перетинає кордон України в різний спосіб, при цьому є військовозобов'язаним? Бо, як на мене, вони щонайменше підставляють тих, хто має таке право. І вони ускладнюють життя і виїзд їм в тому числі. Прошу. Ну, правозахисники передовсім не є правоохоронними органами, а питання, яке ви ставите, воно більше стосується притягнення до відповідальності, а ми зараз переводимо це питання в площину, скоріше, морально-етичної відповідальності. В правозахисному середовищі, от, до речі, ця тема чоловіків-ухилянтів не досліджувалася і не виносилася як якийсь окремий такий фактор, який впливає на проблемну ситуацію з подоланням наслідків війни в Україні. Тому сказати, що
є якесь чітке бачення щодо того, які є категорії цих чоловіків, чи як ставитися до них і яку оцінку їм давати з боку правозахисних організацій, я не можу, тому що це питання, чесно, не було об'єктом розгляду і дослідження. Тим більше, що категорії тих, хто виїздять, є досить різні. Це справді ті, хто йдуть на відверте порушення, ті, хто знаходяться, скажімо так, в прикордонній зоні, межують з цим порушенням. Є досить велика категорія, навіть ось те, з чим ми безпосередньо мали справу, коли особи мали право і повинні були виїздити в силу різних обставин, але їм не дозволяли оці саме, скажімо так, встановлені бар'єри на шляху виїзду за кордон. Я, власне, коли кажу, що підставляють ухилянти, підставляють, і це маю на увазі, що уявімо ситуацію, коли там студент, наприклад, закордонного вузу, він не може виїхати, зокрема через те, що оці бар'єри, вони посилюються, і вимоги посилюються. Зрозуміло, що, напевно, кожен конкретний випадок треба розглядати конкретно. І тут якусь під спільну лінію всіх під спільну риску підводити не потрібно. Але продовжуйте думку, бо вас перебила. Прошу. Кожен, абсолютно погоджуюсь з вами, що кожен випадок є абсолютно індивідуальним. І тут стоїть питання про індивідуальну правову відповідальність за в разі, якщо було вчинено правопорушення чи адміністративне, чи кримінальне, і те, який це має наслідок, ну, звичайно, це, по-перше, створює і негативний імідж для нашої держави за кордоном, але разом з тим ми говоримо про те, що ті, хто не готовий і не хоче воювати і намагається ухилитися в будь-який спосіб від виконання цього обов'язку бути призваним і, скажімо, служити в лавах Збройних сил, це, скажімо, не ослаблює українську армію через те, що ті, хто не готовий служити і не служив би, вони б її не посилили. Тому тут оця мотивованість або антимотивованість з таким, скажімо, чітким фокусом зникнути, виїхати з України в будь-який спосіб, врятувати себе, це ось якраз такий фактор, який є ще однією з фактично сторінок цієї війни. Але я думаю, що зараз навіть ще не на часі давати оцінку цьому явищу. Після війни все буде розставлено по своїм місцям, і кожен отримає і як шану, так і відповідну іншу реакцію за ту позицію, яку він займав під час оцієї гострої фази повномасштабного вторгнення після 2022 року. Пане Олександре, можна вас також запитати, може тут пан Геннадій теж допоможе розібратися в тому, а кого зараз, чи є певні категорії, кого не пускають зараз за кордон і існує цей бар'єр? Пане Олександре, ви володієте такою інформацією? До речі, з цього року суттєво обмежився навіть оцей дозвільний порядок виїзду за кордон, який можна було оформлювати ще в минулому 2022 році через, відповідно, Кабінет міністрів, секретаріат Кабінету міністрів або через Міністерство закордонних справ, тим, хто виїздив в офіційному порядку для участі, як ви кажете, в різних заходах. Це могли бути спортивні, мистецькі, культурні, якісь наукові або інші заходи, які відбувалися за кордоном і представників через відповідну процедуру, через оформлення цих листів, які йшли на Державну прикордонну службу України, відповідно командирували і вони могли виїздити за кордон. Зараз ця ситуація стала жорсткішою десь з лютого, березня місяця, і відповідно кількість тих, хто виїздить і є військовозобов'язаним, вони ця кількість суттєво зменшилась. І відповідно, тобто встановилися додаткові обмеження щодо того, щоб таке населення призовного віку військовозобов'язане не виїздило за кордон, скажімо так, в навіть такому режимі. Щодо того, які є інші обмеження, звичайно, це
чітким фактором є вік людини і те, що вона підпадає під категорію призовного, скажімо, віку і може бути відразу стає пильним об'єктом при перетині кордону. Які інші на сьогоднішній день існують обмеження? Ну, звичайно, оці викриті факти використання системи «Шлях», про яке ось сьогодні йшлося. Те, що підробні документи, коли використовуються, коли подаються довідки там про склад сім'ї, про необхідність супроводу, про виїзд на короткий термін. До речі, я думаю, що вам важливо було би зняти якийсь такий коротенький репортаж безпосередньо в місті перетину кордону і подивитися, яка кількість водіїв. Ось ви зараз показуєте, наприклад, чергу з перетину легковими автомобілями. Це, здається, в цій Волинській області перетин кордону, і відповідно, хто є водіями цих автомобілів? Більшість все-таки це чоловіки, які їздять з гуманітарною місією, з волонтерськими місіями, і вони повинні і мати таку можливість здійснювати ці поїздки, привозячи в Україну відповідно і гуманітарну допомогу, і допомогу, яка працює на фронті, і відповідно відбувається перевезення тих же самих автомобілів, яких потрібно дуже багато, які є фактично витратним матеріалом на фронті. І це все здійснюється за допомогою оцих потоків, які так само не мають бути обмежені і повністю, скажімо так, зупинені. Це теж є абсолютно невиправдано в такому випадку, і допомога волонтерська інша буде суттєво зменшена. Тому тут, як на мене, потрібно, встановлюючи жорсткіший контроль, як кажуть, не вилити разом з купеллю і дитинча. Словом, баланс має бути досягнено, баланс має бути здоровим. Пане Геннадію, пан Олександр сказав, що з початку року встановилися додаткові обмеження щодо виїзду за кордон військовозобов'язаних, зокрема чоловіків. Але ж, напевно, вочевидь, і посилилася і відповідальність водночас, правильно, за порушення цих норм. Якою зараз є відповідальність за порушення? Можете ще раз назвати, що загрожує тим, хто виїздить незаконно? Ну, дивіться, за сам факт виїзду само по собі відповідальності нема. Є відповідальність за перетин кордону поза межами пунктів пропуску, окрема відповідальність за підробку документів, за використання завідомо неправдивого документу, за надання неправомірної вигоди. Ну, от такого плану складу правопорушень вони є. Те, що посилилась відповідальність, це не так, її намагались посилити. Були проекти законів, в тому числі щодо так званого неповернення на територію України. Він на сьогодні відкликаний. Сьогодні є проект закону ще один щодо додавання в Кримінальний кодекс статті в новій редакції, відповідно, якщо не помиляюсь, 332-2, щодо також перетину кордону, власне, в незаконний спосіб. Тобто сьогодні відповідальність не посилена. І у зв'язку із цим, скоріше, сьогодні держава не стільки нормативно бореться з тим явищем, скільки адміністративно. І в цьому сенсі є проблема, тому що адміністративна боротьба ця передбачає, що критерії, хто може виїхати, чітко не сформульовані. Тобто, умовно, який спортсмен може поїхати, який ні, який діяч культури може, чи представник шоу-бізнесу, який ні. Це визначається по факту в ручному режимі. По державним службовцям суттєво, відповідно, заборони ці розширили. І, власне, ми маємо ситуацію, коли існує момент невизначеності. От я знаю особисто людину, яку з поїзда зняли, і документи вважали такими, що не дають право на перетин кордону. Він поїхав на автомобільний пункт пропуску, і там його пустили. І, власне, формально його документи там про опіку неповнолітньої дитини єдиним батьком, вони, в принципі, порядками всіми були передбачені. Тобто сьогодні вже мова йде про те, що іноді штучно знижують, власне, цей потік через, відповідно, певне прискіпливе
розглядання цих документів вже безпосередньо працівником прикордонної служби в пункті пропуску. Тому думаю, що продуктивним шляхом тут буде визначити більш чіткі критерії, хто може, хто не може, і відповідно, щоб всі розуміли, що в законний спосіб можна лише от з певним конкретним переліком документів на конкретних підставах перетнути кордон. А відповідно зменшувати штучно – це досить хибний шлях, як ви казали вище. Він може призвести до того, що той, кому дійсно потрібно, хто і це відповідно в інтересах держави України, він перетнути кордон не зможе. Пане Олексію. Да, просто буквально коротеньке доповнення до слів пана Геннадія. Я розділяю його позицію, звичайно, базово. І продовжу, що да, він зазначив, що зараз більше адміністративне, да, аніж нормативне регулювання. І да, це так воно є, адже ми чудово розуміємо, що попит на ухиляння від мобілізації і на намагання перетнути кордон, як наслідок, створює таку корупційну пропозицію. Да? От про що ще не було сказано. Гарний приклад відносно того, що пан Геннадій сказав, зняли людину з поїзда, а він потім пішов і перетнув кордон автомобільний, якраз говорить, в тому числі про, можливо, говорить про умисну роботу деяких правоохоронців, можливо, скажімо, да, в тих самих багато випадків є зараз публічних серед військкоматів. Да? Я думаю, що і в прикордонників також такі кейси є. Потрібно перевірити там, хто там по підслідністю займається. Державне бюро розслідувань. Я думаю, що ми там точно такі кейси не йдемо. Ну, тому цей аспект підвищення такої корупційної загрози і, можливо, штучного створення проблем при перетині кордонів також, я думаю, має місце. Перед тим, як пройти до підтеми, зокрема, і біженців наших, як ми будемо їх повертати до країни, ми заговорили про військовослужбовців, про військовозобов'язаних. А от хотілося б саме про військовослужбовців. Так? Тобто зараз закон про соціальний захист їх передбачає, що вони зараз мають право на виїзд, утім, там певно пройти треба процедуру, отримати дозвіл від командування. От якраз, як ви вважаєте, чи ну от півтора року майже війни вже війна вже триває, і багато з військовослужбовців не бачили свої родини вже там майже півтора року. І от наскільки імовірно держава могла б спростити для них цю процедуру, для того, щоб вони могли просто поїхати там на два тижні, наприклад, побачитися із родиною і повернутися назад. І як проконтролювати, що вони повернуться? Це надзвичайно важке питання. Я думаю, що насправді відповіді немає однозначної ні в кого. Ні в законодавця, ні в експертного середовища. Кожен буде свій варіант казати, якусь свою позицію. Я, звичайно, навпаки виступаю, відверто кажучи, про пом'якшення умов все ж таки перетину кордону навіть для чоловіків, тому що, як от колега абсолютно вірно сказав, якщо людина не хоче йти захищати свою державу, він буде робити абсолютно все завгодно, щоб туди не піти. Да, це багато варіантів. Не тільки ж є варіант, щоб покинути територію України. Є ще й там варіант піти на державну службу. Зараз це дуже таки цікава історія, коли беруть там на 0,25. От, а державним службовцям, в принципі, майже автоматично видають бронь. От. Ну, насправді, в суспільстві вже таких шляхів уникнути. Якщо не хоче людина воювати, їх достатньо. Тому я, знову ж таки, за послаблення, я за можливість для наших бійців такої відпустки. І я думаю, що в них настільки висока моральна планка, що їх контролювати, їхні повернення точно буде не потрібно. Панове, хотілося б ваша точку зору теж почути. Так, власне, те саме запитання. Пане Олександре, ви як вважаєте, чи можна тут якось вирішити це питання і що все ж таки тим, хто вже довів своєю працею, своїм подвигом на полі бою, довів, що він вочевидь не буде тікати від свого обов'язку захищати батьківщину, чи варто їм, цим людям, а нашим оборонцям, яким ми принагідно дякуємо за їхній поступ, і за те, що можемо з вами тут спілкуватися в мирному на цей час Києві. Чи можна якось спростити все ж таки і їхній дозвіл їм виїздити за кордон, зокрема, щоб бачити родини?
Ну, я вважаю, що це треба робити, але для цього треба змінити чинне регулювання зараз, яке забороняє, фактично встановлює повну заборону на виїзд для таких осіб. Відповідно, має бути пророблена якась інша процедура, яка би регулювала цей порядок виїзду, тимчасового виїзду за кордон осіб, які брали участь в службі, ну, скажімо, служили в лавах ЗСУ або в інших підрозділах, які безпосередньо брали участь в бойових діях, і вони мають право на відпустку. Це теж одне з великих питань. Зараз оця відпустка для тих, хто вже понад рік знаходиться в ЗСУ, в теробороні в різних підрозділах, і відповідно вони виконують фактично саму найтяжчу цю роботу по обороні і при наступі, коли ми зараз починаємо звільняти частину територій. І от яким може бути оцей процес, по-перше, регулювання, що має бути обов'язкова якась відпустка через певний термін перебування в зоні бойових дій для того, щоб особа реабілітувалася, але яким чином забезпечити повернення, щоб особа знову повернулася з-за кордону, якщо вона вийде. Тут у держави немає механізмів, найпростіший механізм, який вона застосовує, це тотальна заборона. Тому, як на мене, це неправильно, але це так є зараз на сьогоднішній день через те, що у нас якби не є досконалим це регулювання все, і ми всі опинилися в ситуації, яка відбувається вперше. Пане Геннадію, так само і до вас те саме питання. Чи у вас є відповідь на нього? Ну, якщо мова йде про те, що діючий військовослужбовець із відпустки не повертається, мені, ну так от, на перший погляд здається, що тут можливо навіть про дезертирство говорити. Тобто передбачена законом відповідальність за неприбуття по місцю служби у встановлений час, тут може мати місце. Але знову, да, я погоджуюсь, що нормативно треба багато чого врегульовувати, і ми сьогодні знаходимося в активній фазі бойових дій, і тут військовим не сильно до цих бюрократичних процедур. Тобто навіть якщо з'являється нормативне регулювання, не завжди воно вчасно реалізується на практиці. Тому що дійсно є випадки, от в мене товариш в військовому госпіталі там без ноги вище коліна лежить, йому там 3 тижні довідку про те, що він поранений, не дають. Тому що знову діючі військові підрозділи, вони мають специфічну, ну скажімо так, завантаженість на сьогоднішній день, враховуючи дійсно і в тому числі наступальні дії української армії. Уявити собі, що почнуть власне просто у відпустки відпускати без проблем, а ще і за кордон все це адмініструвати так, як це по книжці потрібно, ну на сьогодні в своїх теперішніх умовах, думаю, що досить складно. Але якщо чисто оцінювати з позиції потрібно, не потрібно, думаю, безумовно потрібно, тому що дійсно і мова йде, і можливо, про певні лікувальні моменти, навіть відпочинок, і тим більше, якщо мова йде про те, що люди не бачили родини свої 1,5 року. Власне, це треба робити, і робити було треба вчора. Дякуємо вам за позицію, да. Дякуємо. Ну, а тепер все ж таки давайте повернемося до підтеми про те, як будемо повертатися повертати українців додому, адже розуміємо, що для відбудови нашої держави це просто необхідна умова, адже щонайменше просто робітничих рук буде не вистачати. Ну, і взагалі треба з тією кількістю біженців зробити цей процес відбудови успішним буде вкрай складно. Пане Олексію, які основні, окрім безпеки, давайте. Безпека, це зрозуміло, так ми говоримо про завершення. Це перш за все. Так, да. От окрім безпеки, які основні тези у вас є щодо того, на чому має зосередитися, зокрема, держава, для того, щоб люди, навіть у порівнянні з тими країнами, де вони зараз знаходяться, наприклад, все одно порівняли і вирішили, що хочуть повертатися додому? Ну, давайте перш за все декілька слів про статистику, скажемо. Да? Її немає свіжої, на превеликий жаль, от, але її вона є там, припустимо, там рік тому, півроку тому, там різних джерел. Але суть яка? Насправді зараз дуже багато людей саме працездатного віку поїхали з території України. І це, ну, насправді, ця тенденція ще була дуже активною до повномасштабного нападу так. Російської Федерації. Тобто, в принципі, з моменту агресії 2014 року це досить такий масовий характер почало мати. Давайте для того, щоб бути коректними, там, принаймні, останні цифри, які озвучує Центр економічного дослідження, так. Давайте наведемо, що за даними організації, на сьогодні близько 4-5 мільйонів вимушених мігрантів перебувають за кордоном, з них працездатного віку це приблизно 1,4 мільйони. Додому
точно повернуться близько третини. Але насправді, решта думає, насправді ви б тут праві, що точних цифр, хто готовий повернутися, чи повернеться, ми не знаємо. Цифри це набагато більше, що якщо засумувати, да, там, ну, припустимо, що 14-го року, це вже більше 10 мільйонів вимушено переміщених осіб. І там цифра працездатного населення набагато більше, ніж які сказали ви, там 25%, воно доходить і до 50-60%. Тобто, про що я говорю, що Україна втрачає з вимушеними мігрантами свій потенціал, по суті, да, тому що залишаються в нас люди похилого віку, залишаються, ну, військові, звичайно, які боронять, да, і діти, а багато людей, які знають іноземні мови, які з вищою освітою, які готові швидко інтегруватися в західні суспільства, ну, от, і принести західні традиції управлінські, в тому числі до нас, вони багато що в чому виїхали. До речі, знову ж таки, зі статистики, приблизно 70% тих людей, які вимушено переселенцями, ну, за кордон, да, вимушені були виїхати, мають вищу освіту. А середній показник по Україні 38. Тобто ми розуміємо, да, що по суті зараз, на превеликий жаль, ми прямо спостерігаємо відтік кадрів, відтік кращого потенціалу. І от ви якраз абсолютно вірно тут зазначили, зробили акцент, що потрібні нам будуть кваліфіковані люди потім для відбудови нашої країни. Ну, от, тому що, по суті, замінити їх не буде ким. Ну, або ми будемо заміняти їх неукраїнцями. Да? Розумієте натяк, про який я говорю? Якщо ми їх не зможемо зараз повернути, то до нас прийде більш дешева робоча сила там з країн Середньої Азії, да? Там, чи ще з якихось країн. От, тому, звичайно, резюмую, політика по поверненню українців в Україну має бути комплексною і дуже серйозною. Я навіть глибоко переконаний, що має бути якийсь окремий орган створений, який не просто має напрацьовувати там стратегії, да, а який має і реалізовувати їх, можливо, якась державна агенція. І людям, перш за все, ну і остання теза, за кордоном, ну що ж важливо, що вони відчувають, що державі на них не все одно. Розумієте, в чому справа? Як ми на початку передачі говорили, що з багатьма проблемами стикаються українці, які вимушені були поїхати за кордон. І от, на превеликий жаль, держава зараз не робить, ну, зусиллями уряду, усіх дій, щоб забезпечити, відповідно, хоча б частину цих потреб. Без комплексної програми, як супроводу українців поза межами України, так і мотивації повернення їх в Україну, на превеликий жаль, ми не доб'ємося успіху. І, як казав щойно пан Геннадій, це потрібно робити вже було вчора. Абсолютно, так. Угу. Не треба чекати для цього завершення війни. Пан Олександре, перед тим, як ви дасте відповідь на те, як державі стимулювати повернення українців з-за кордону для відновлення України, ви точно знаєте, що їм там ой як не солодко іноді доводиться, бо не всі насправді працевлаштувалися, не всі знайшли тим більше роботу за фахом. Власне, можливо, ви знаєте навіть якісь приклади з того, як українцям там йдеться наразі. Ви порушили декілька важливих питань. Перше питання – це умови перебування українців за кордоном. І тут ми говоримо про різні категорії і про різний закордон. Тому що, нагадаю, частина українців виїхали до Російської Федерації, до Білорусі, є й такі, і це рахується на цифри понад мільйон населення. Тільки з Донецької, Луганської областей виїхали приблизно там понад 2,5-3 мільйони, здається, на територію Російської Федерації українців, які залишаються на тій території. Ті, хто виїхав через західний кордон, перебувають знов-таки в різних умовах, в різних державах, з різним статусом і з різними проблемами. Я би тут послався нещодавно, в минулому місяці було просто
дуже важливе дослідження, оприлюднене щодо можливості от саме реінтеграції тих, хто виїхав за кордон. Зроблено це було нацплатформою, яка спільно з нашою організацією робила це дослідження і презентувала саме результати цього дослідження. Тут можу сказати, що ось таке, сумний результат щодо того, що особи, які перебувають, наприклад, понад 5 років на території іншої держави, вони вже інтегруються в те суспільство, фактично, особливо коли вони з дітьми, і вони намагаються залишитися там, і фактично майже нульовий, мінімальний відсоток шансів на їх повернення. Тому чим довший період перебувають особи за кордоном, тим менше шансів на те, що вони зможуть повернутися до України, якщо у них не залишаються ці, залишаються соціальні зв'язки, наприклад, виїхала дружина з дітьми, чоловік залишається тут, батьки залишаються тут. Значить, у неї є можливість, шанси повернутися до того, як діти не виростуть, тому що якщо діти пішли в школу там впродовж 5 років і більше знаходяться там, вони інтегруються в те суспільство, і їм повертатися вже сюди буде складно, вже буде повторна реінтеграція. Які проблеми, які складнощі? Різниця в законодавстві, наприклад, щодо опіки, усиновлення дітей, коли переїздять діти-сироти, діти під опікою, і тоді виникає ціла низка проблем, наприклад, в тих же самих наших цивілізованих державах Італія, Швейцарія, Греція, Німеччина, коли відповідно до того законодавства, наприклад, у опікуна не може бути певної кількості дітей під його опікою. У нас, наприклад, виїжджає сімейний будинок, де там 20 дітей, але у них норматив там не більше 5 дітей на одну людину. І відповідно тут потрібно думати, яким чином встановлювати цей юридичний правовий контакт між тим, хто є опікуном, і за нашим законодавством, і як це корелює з тим законодавством. Великі проблеми у нас були з поверненням дітей-сиріт, яких повертали з таких же самих цивілізованих держав, і там включалися і державні органи, і неурядові організації, тому що виникає низка правових проблем, тому що коли виїздили, був спрощений, полегшений режим, але це ще як рух в один бік за шерстю. Але коли йде проти шерсті, то тоді набагато складніше і виникає ціла низка проблем, низка ситуацій. Тому тут ми говоримо про те, що Україна зараз є тестером для цієї, передовсім європейської системи, тому що більшість виїхали в європейські держави. Щодо того, як вони готові, надати притулок українським біженцям, хоч не всі біженці в однаковому статусі. Тут ми знову повертаємося до того, про що ми говорили. Кожна ситуація є індивідуальною. Пане Олександре, це справді так, кожна ситуація індивідуальна. Ми бачимо, що про це на цю тему можна говорити і говорити насправді. Обіцяємо вам, що зробимо ще один ефір саме під цю тему. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами. Також Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Ми вам надзвичайно вдячні за розмову. Дякуємо. Пане Олексій, давайте підбивати підсумки, буквально хвилинка залишається. Отже, ми вже зрозуміли, що основна теза – це, звісно, треба працювати над тим, щоб напрацьовувати механізм повернення українців з-за кордону вже зараз. Утім, І не тільки. Дивіться, багато хто дивиться на цю проблему, виключно бачучи проблему, намагаючись її нормативно, адміністративно вирішувати ефективно. Але насправді є багато світових практик, коли інші держави опинялися в схожих обставинах, коли громадяни інших держав розпорошувалися по всій земній кулі, і вони знаходили в цьому для себе плюси, я вам скажу. Такі практики наша асоціація органів місцевого самоврядування напрацювала. У нас є навіть окремий проєкт, який ми презентували. Можна брати приклад з Ізраїлю, можна з Вірменії, можна з Азербайджану, можна з Ірландії, де відбулося економічне чудо в тому числі. За рахунок чого? За рахунок того, що люди, українці, не тільки ж зараз є за кордоном, тільки які переїхали під час повномасштабного вторгнення чи після агресії,
агресії, да, Російської Федерації безпосередньо 14-го року, є які етнічні, є які вже громадяни інших держав. Так. І ці всі люди давно вже інтегровані в західні суспільства. Більше того, вони приймають участь у виборах. Більше того, вони приймають участь в створенні органів місцевої і державної влади. А ці всі люди можуть стати лобістами інтересів України за кордоном. Це ті люди, які можуть створювати місточок між нашими культурами, між нашим бізнесом. Це ті люди, які максимально швидше, аніж будь-яка нормативна база, пришвидшить інтеграцію України в Європу, а Європу в Україну. Тому, окрім проблем та багатої кількості, величезної кількості питань, потрібно ще й бачити далекосяжні, величезні перспективи дійсно того, що зараз багата, величезна кількість українців поза межами України, да, як сказав експерт, і статистика про це говорить, та мінімум третина, скоріш за все, залишиться, і це потрібно використовувати як потенціал. З кожним із них, підкреслюю, з кожним із них потрібно працювати, а для цього потрібно мати велика, потужна державна платформа. Пане Олексію, дякуємо, що таку складну тему допомагаєте завершити на позитиві. Я хочу ще трішечки поговорити про те, а що вони привезуть із собою? Ті, хто повернеться, що вони привезуть і що вони зможуть Україні подарувати і допомогти чим, особливо під час відбудови? Насправді, і ті, хто залишиться за кордоном, їх не потрібно засуджувати, як в нас іноді в нашому суспільстві. Да? Погоджуємось. От, втікли і так далі і тому подібне. Ні. Як я вже зазначав, ви що не поїхали, перш за все, жінки з дітьми, да? Забезпечуючи їхню безпеку. Але і до повномасштабного нападу нам йшла величезна кількість грошей саме від наших переселенців. Тобто десь до 20 мільярдів доларів щороку. Не переселенців, напевно, а, ймовірно, тих, хто працював за кордоном. Ні, ну вони ж переселенці були, розумієте, там 14-го року. Ну вони ж також, багато з них були вимушені переїхати. Ну, окей, або шукали кращої роботи, кращої долі, але вони фінансували Україну набагато краще, ніж якісь там кредитні міжнародні установи, от про що я кажу. І інше запитання, яке задали ви, що вони можуть принести ті, хто повернуться? Багато чого. І культурне інтеграцію, зближення з Європейським Союзом, з колективним Заходом, і ментальну, і розуміння, як відбуваються процеси управлінські. От. Але для бізнеса там буде дуже класний бонус. Тому що там за час інтеграції вони вже перезнайомилися багато так. З ким? З діаспорою, з людьми, які працюють в цих країнах. І зараз, ви знаєте, в світі дуже багато грошей є. От. І гроші в цивілізованих країнах, в країнах Європи, вони не такі динамічні, тому що ставки маленькі, дохідність так. маленька. І всі шукають на багатих країнах, а куди ж ці гроші вкласти? Так от, а ці люди, які повертаються звідти до України, вони стануть місточком повернення і вкладення цих великих грошей. Треба лише сподіватися чужому на цьому працювати. Так. Чужому навчилися, свого не відсуралися, звичайно. Приїхали і свої знання втілили і тут. І це, до речі, наостанок, і це, до речі, вклад буде в реальний сектор економіки, який дасть податки, який дасть робочі місця, а не просто це буде типу спекулятивний капітал фінансових махінацій і так далі. Дякуємо пане Олексію. Олексій Бриященко, кандидат політичних наук, вже традиційно завітав до нас у студію. Дякую вам, що знаходите для нас час. Дякую, запрошую. Рухаємося далі. Звісно, одна з топ-тем вже останніх місяців, ймовірно, це, звісно, отримання Україною нових винищувачів четвертого покоління F-16. І от зрозуміємо, що для цього треба підготувати і пілотів. І от програми, і навчання поки що не затверджені. Через це плани з постачання цих літаків в Україні затримуються, заявив президент України Володимир Зеленський. Він припустив, що деякі партнери по коаліції винищувачів затягують це питання. Втім, політичних причин тут немає, запевнив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Навчання пілотів та інженерів, підготовка інфраструктури, а також ухвалення відповідних правових рішень виявилися дуже складними організаційно. Україна працює з усіма причетними сторонами, щоб максимально прискорити всі процедури. Нагадаємо, міжнародна коаліція з надання Україні винищувачів F-16 була сформована в травні. У червні мало розпочатися навчання українських пілотів на цих машинах, а самі літаки могли б дійти до України вже восени. І говорити про це будемо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю вас, доброго дня.
Вітаємо. Скажіть, причин для паніки немає, ми сподіваємося, поки. Ну, от, власне, я хотів би попросити не драматизувати ситуацію. Угу. Потяг їде. Так, робить інколи зупинки, інколи рухається не так швидко, як нам того б хотілося. Ми розуміємо, наскільки складна проблема забезпечення перенавчання, забезпечення нас новою авіаційною технікою західного зразка. Ця проблема не вчорашнього дня і не з дня створення авіаційної коаліції. Це вже фінішна пряма, по якій ми впевнено крокуємо. З перших днів вторгнення тематика надання Україні винищувачів, таких як F-16 чи інших, потім вже визначилося остаточно з типом, але не виключають і інший тип, вона велася постійно. Постійно представники були в Сполучених Штатах Америки і в країнах НАТО різних, і це питання постійно було на порядку денному. Так звернувся і президент, дійсно, і дав інтерв'ю потужний головнокомандувач Збройних сил щодо того, що процес дійсно хотілося б пришвидшити, тому що дуже багато країн є дійсно зараз власне в авіаційній коаліції, які допомагають Україні, які будуть надавати то чи інше озброєння, можливо, так. Хтось буде навчати пілотів, хтось буде забезпечувати авіацію, хтось буде надавати озброєння. Тут всі варіанти потрібно враховувати. Хто, де, скільки літаків, за чий це буде рахунок, хто буде навчати самих пілотів, інженерів, інших авіаційних фахівців. Це величезна комплексна проблема. Але те, що ця проблема буде вирішена, це однозначно. Нам лише дійсно треба потерпіти і розуміти, що кожний день зволікання – це дійсно життя наших захисників, життя українців. І саме цю інформацію і доносить до партнерів наше вище військово-політичне керівництво, що кожний день зволікань – це життя українців. І комунікувати з цим дійсно потрібно, але, зрештою, не драматизувати. Україна буде з західними літаками – це 100%. Ми в цьому не сумніваємося. Пане Юрію, ще хотілося б з вами обговорити тезу, яку висловив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він сказав про те, що жодна з країн НАТО і наших партнерів не пішла б у такий масштабний наступ, як Україна, якби не мала підтримки з неба, як зараз, у тому обсязі, якому ми хочемо, немає України. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою? Де я не погоджуюсь, я її вже з півроку, певно, проговорюю це ж, і головнокомандувач сказав, і командувач повітряних сил зазначив, що потрібно для успішного наступу. Я не кажу слово контрнаступ, я говорю для наступальних дій. Для наступальної операції. Наступальна операція. Що потрібно? Потрібно, перше, зупинити ворога, його наступальні дії, перевести його в оборону. Далі потрібно завоювати перевагу в повітрі завдяки зенітним ракетним системам, а також авіаційним комплексам. Тобто зенітно-ракетне прикриття, винищувальне прикриття має забезпечити перевагу в повітрі на окупованих територіях. Далі потрібно перебити логістику ворога, відповідно склади боєприпасів, постачання пального і так далі. І тоді наступальна операція в її такому, власне, класичному варіанті може, не може, а приречена на успіх. Саме тому нам потрібно авіаційне власне прикриття, винищувачі здатні протистояти російській авіації, потужній, багаточисельній, технологічній російській авіації. Сьогодні ми не можемо тими літаками, що в нас є, протистояти. Те озброєння, яке в нас дійсно вдалося адаптувати для радянських літаків західне, так воно працює, але воно значно краще дивилося на західній техніці. Давайте трохи поговоримо про ще один здобуток останніх днів. Це, звісно, отримання Україною або обіцянки про отримання Україною. Так, готовність Сполученими Штатами надати Україні касетні боєприпаси. Бо частина країн наших партнерів активних, вони виступили за те, що все ж таки не варто їх використовувати. Щоправда, є ті, хто вже видозмінює свою думку. Приклад тому, наприклад, Німеччина, що вона сказала, що так, ми розуміємо, для чого це Україні потрібно, і ми, зрештою, підтримуємо. Все одно залишаються певні супротивники. Давайте про те, пане Юрію, наскільки ефективними будуть ці боєприпаси на полі бою в Україні? Що ми можемо ними, якого результату досягти? Цілком слушно. Для того, щоб ніхто не сумнівався, що потрібно, що ні, потрібно проводити комунікацію.
потрібно в ЗМІ, особливо в західних, давати людям інформацію. Для чого? Що з цього випливає? Що ми отримуємо? Показувати, що використовує Росія. Ну, ви бачили фосфорні боєприпаси, бачили касетні боєприпаси. Чому Україна не може себе захищати, власне, і проводити бойові дії саме з таким типом боєприпасів? Тому було прийнято цілком логічне, правильне і справедливе рішення наших партнерів західних щодо надання Україні саме цього типу боєприпасів, який допоможе врешті проводити певні дії. Які саме тип боєприпасів? Тому що касетні боєприпаси можуть бути різними, так, різних типів. І тут питання, що сам боєприпас треба доставку, так, чимось доставити, чи це буде артилерія, а можливо це буде авіація. Ну, тут наші партнери небагатослівні. Ми лише маємо список того озброєння, що буде в наступному пакеті допомоги. Там йде мова про зенітні ракети, додаткові до систем, в тому числі і Патріот, і так далі. І так само написано касетні боєприпаси. В якій кількості? Ну, нехай ворог думає, в якій кількості. Тут комунікація, зрештою, завжди стабільна в цьому плані. Нічого говорити про це не потрібно. Ну, а можемо конкретні змоделювати приклади використання, зокрема, касетних боєприпасів? Тобто для того, щоб наші глядачі зрозуміли, з якими бойовими завданнями зможе справлятися український воїн завдяки отриманню ось такої зброї? Власне, тут питання вже більше... що можна зробити цим боєприпасом на полі бою, так, ну, щоб розуміли люди. Зараз кожен вже фахівець з українців, вже всі навчилися розбиратися, які ракети, якого типу, як летять, яка швидкість, як реагувати. На жаль, довелося. Так, довелось, на жаль. Я думаю, що зараз і всі вже давно перелопатили всю Вікіпедію, подивилися, що таке касетні боєприпаси, наскільки вони ефективні і небезпечні, на жаль. Але все ж таки це реалії. Це боєприпас, який летить в одному великому боєприпасі, летять там сотні інших і накривають площами, так, накривають субелементами, цими маленькими, скажімо так, бомбочками, так, якщо можна так назвати, їх накривають площину і ураження, площа ураження як особового складу, так і техніки, ну, виростає в рази. Це будуть невеликі там ураження, скажімо так, як від великого снаряду, але зрештою це допоможе завдавати, знищувати живу силу, техніку ворога. І це надзвичайно важливо для того, щоб вести, власне, саме наступальні дії. Ну, крім того, якщо такий боєприпас попадає на певну площу, то може, зрештою, здетонувати ті міни, які там були закладені противником. Це теж доволі такий непоганий вихід для застосування цього типу боєприпасів. Пане Юрію, наостанок хотілося б ще традиційно запитати про тактику, яку зараз ворог здійснює щодо обстрілів проти мирного населення. Розкажіть, будь ласка, останнім часом, тобто яка схема і про що варто не забувати, знову ж таки, українцям у контексті обстрілів? Ну, як бачите, субота, неділя пройшли дещо такого спокійно, так, і вночі не було повітряних тривог. Ну, це не стосується прифронтових, мабуть, територій, але ворог не був активним, не активізовував свої дії, не було шахедів, не було ракет, таких, власне, потужних ракет, які запускає ворог із Чорного моря та з Каспію. Таким чином, Вдалося нам дещо проаналізувати ситуацію, що має противник на меті робити далі, можливо, готується до чогось іншого. Далі ведуться зараз активні бої на різних напрямках на землі і активізувалась, відповідно, тактична авіація. Видно в небі роботу А-50, Іл-22 також в небі присутній. Багато безпілотників на лінії розмежування. Також тактична авіація, Су-35, керовані авіабомби. Ну, все як за старим сценарієм, в принципі, відбувається. Але вихідні були порівняно тихими. Пане Юрію, теж важлива тема. Після візиту нашого президента до Туреччини виробництво турецьких безпілотників –
поставлять на конвеєр в Україні. Про це, власне, домовились про таку співпрацю міністра з питань стратегічних галузей промисловості України та Туреччини. Власне, наскільки ефективною може бути ця співпраця? І як швидко ми зможемо побачити результати? Тільки в нас, пане Юрію, хвилинка залишається. Хвилинка. Будьте ласкаві. Так, ну, бачите, з Туреччиною в нас вже довгострокова перспектива співпраці. Туреччина використовує і нашу, і наші елементи та двигуни для Кенджі, скажімо, які вже пройшов всі випробування і десь вже є на озброєнні. Тому з Туреччиною треба і надалі налагоджувати цю співпрацю. Питання в тому, які типи безпілотників ми зможемо виготовляти в кооперації з цією країною і наскільки вони нам поможуть. Я знаю, що багато виробників в Україні теж до цього вже, власне, пристосувалися і роблять свою так необхідні для фронту безпілотні літальні апарати різних типів. І ударні, і розвідувальні. Чим більше їх буде, тим легше буде нашим військам. І, я маю на увазі, і квадрокоптерного типу, і літакового літаки. Це допомагає берегти життя наших захисників. Тому і безпілотники, і засоби проти них, протидії, треба розвивати в геометричній прогресі. Безумовно. Дякуємо, пане Юрію, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був разом з нами. А цю годину з вами були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру.